метою навчання є відпрацювання механізму взаємодії між військовими частинами, установами і обласними, районними державними адміністраціями. Якийсь непорядок. Відчувається, що це не просто громадяни. Вони вирішили перевірити охоронну і оборону блокпоста. Зав'язався бій. В результаті бою... Противник знищений. Перевіривши особу, військовослужбовець називає, виголошує, 200-й. Значить, ця особа вбита. Їх негайно переміщають в визначене місце і автомобіль відводиться в бік для... Командир взводу прийняв рішення посилити охорону моста першим відділенням з фронту. Справа перед вами під мостом відділення займає оборону. Тиснів диверсантів знищено, інші здаються в полон. Того, хто лежить на землі, визначено вбитий, 200-й. Thank you.